Непередбачувана осінь. Вдень плюс 20, а вночі ближче до нуля. Зважаючи на примхи погоди, опалювальний сезон може розпочатись будь-якої миті. Чи готові комунальні підприємства міста до холодів? Та яких тарифів очікувати дніпрянам? Дивіться далі. Щонайменше 1500 гривень у місяць за тепло у двокімнатній квартирі. Олена Іванівна показує свої платіжки і радіє, що бабине літо триває, адже можна зекономити. А коли холодно, вмикає обігрівач. Включаю десь на годинку і все. Стараюся економити, тому що пенсії не вистачає на всі оплати, які нам виставляє держава. Та тепла в квартирах усе ж хочеться. Усі комунальні підприємства міста до опалювального сезону технічно готові. Та є складнощі через багатомільйонні борги населення. Теплоенерго, яке опалює більшу частину міста, винне НАК «Нафтогазу» майже 600 мільйонів гривень. Повністю розрахуватись планують до 2022-го. Мы выполняем все вовремя, оплачиваем всю реструктуризацию долгов согласно всех сроков. На сегодняшний день у нас подписан паспорт готовности предприятия, подписан с НАК «Нафтогазом» лимит на газ. Житломасив Придніпровський, частина індустріального та АНД районів опалюються від Коменергосервісу. Теплоносій вони отримують від Придніпровської ТЕС. Попри великі борги перед станцією, комунальники готуються до роботи взимку. Ми отримуємо теплову енергію від Придніпровської ТЕЦ ДТЕК і маємо заборгованість більше 100 мільйонів перед ними. Це буде рішатись на рівні міста. Вже проходять перемовини з ними. Ми замінили більше 7 кілометрів теплоізоляції, около кілометра трубопроводів. Провели гідравлічні іспитання всіх сітей, підписані всі паспорта, ревізія всіх задвіжок і всього обладнання. В принципі, як тільки погодні умови скажуть нам, що треба, ми готові. Зараз тариф Коменергосервісу найменший у місті – 20 гривень за квадратний метр, тоді як у теплоенерго – майже 44 гривні. Незважаючи на борги, Придніпровська ТЕС готова постачати тепло. Несмотря на задолженість наших потребителей, і в тому числі комунального підприємства «Коменергосервіс», ми, тим не менше, виконали доволі великий об'єм роботи по заміні теплової ізоляції, порядка 4,5 кілометрів теплосіті. Це практично вся надземна частина теплопроводів. Станція повністю готова на сьогоднішній день до отопительного сезону. Енергетики наголосили, що дуже розраховують на погашення боргу в 140 мільйонів, оскільки їх планують спрямувати на забезпечення стабільної роботи в опалювальний сезон. Тепло у Дніпрі подадуть, як тільки середньодобова температура буде меншою за 8 градусів. Проте, за прогнозами синоптиків, тепло на вулиці триватиме щонайменше до початку листопада. Олена Кузьменко, Олександр Моренко, Євген Лопатніченко. Деталі.